Відкриття фестивалю розпочалося о 12-й годині на театральному майдані. Там міські бібліотеки представили виставки з народного мистецтва та етнографії, а також провели майстер-клас зі створення ляльки-мотанки. Після цього в одному з кінотеатрів міста відбулися зустрічі з письменниками. Один із них – Макс Кідрук. Каже, це 10-й літературний фестиваль, який він відвідав впродовж 2 місяців. Чоловік розповів, у чому вбачає сенс таких заходів. Якщо звідси вийде хоча б одна людина, яка до цього там не відстрелювала, хто такий Кідрук взагалі, або до того не брала до рук книги, але принаймні захоче тепер взяти, окей, ці фести потрібні. На зустріч з письменником прийшли майже сотня людей. Серед них тернополянка Тетяна Герчак. Дівчина каже, обрала цього письменника, бо читає фантастику. Дуже подобаються його книги, бо можна перевести ніби в інший світ. Подобається, що в нього дуже сучасні ідеї. Читала недавно Бота, просто фантастична історія. Модерував творчі зустрічі Юрій Матевищук. Чоловік каже, що року глядачів на бібліофесті стає більше. Кожен бібліофест – це багато відвідувачів, багато запитань публіки, багато нових облич. І це, в принципі, підтверджує той статус міста Тернополя як літературного міста, міста, яке завжди приймає класно авторів. І що найголовніше, мені подобається, як реформуються, як змінюються бібліотеки, які завжди відкриті для свого читача. Під час фестивалю тернополяни зможуть зустрітися з 12 письменниками, розповіла виконувачка обов'язків директорки Центральної міської бібліотечної системи Оксана Лихіцька. Ми запросили, так би мовити, 2 VIP-гостя. Це є Анастасія Нікуліна і Макс Кідрук. А решта на 3 дні ми посвяткуємо у всіх бібліотеках і запрошені велика частина місцевих письменників. Це є і Зоряна Замкова, це Оля Таманчук, це Валентина Семеняк, це Тамара Гнатович. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.